1 квітня у місцевому сквері Батуринській біля військового храму Стрітання Господнього провели передвеликодню толоку. В акції взяли участь десятки активістів, учасники АТО та депутати, серед яких обранець Львівської міської ради Віталій Свіщов. Він переконаний, що облаштування зеленої зони є важливим проектом, оскільки в цьому мікрорайоні немає місця, де б діти могли проводити свої дозвілля. А ще цього року тут встановлять дитячий майданчик. Утім, спочатку потрібно навести лад на цій території. Цей парк виграв громадський бюджет по будівництву дитячого спортивного майданчика. Тому тут треба прибрати, тому що це сквер оживляється, можна так сказати. Бачите, лавочки, вже тут церква нова, тут багато людей приходять. Це все-таки вже якось стає на сквер, який схожий, а не те, що тут було до того. І вже традиційно робити цей район затишним долучається і народний депутат України Оксана Юринець. Я дуже тішуся за цю частинку свого округу, де дуже активно молодий депутат міської ради є активним, показує цю роботу на особистому прикладі. Навіть під'їжджаючи сюди, я побачила, що він працює, і зразу підійшла до нього і кажу: ну молодець, це не просто вмів організувати, щоб всі прийшли, і малі, і діти, і всі небайдужі, а ще, окрім того, сам разом з ними стоїш і працюєш в такому самому вигляді. На кілька годин у акцію прийшли понад півсотні людей. Серед них – активісти громадських організацій «Екозахист», Львівська обласна спілка АТО та сімей загиблих і благодійний фонд «Патріот Львів». Вони громадили листя, збирали сміття, висаджували кущі та паркові дерева. Також до облаштування відпочинкової зони долучилися учасники АТО і воїни-афганці. Вони, зокрема, встановили лавочки для парафіян військового храму Стрітання Господнього. Є церква. Біля церкви має бути територія облагорожена, має бути все красиво, гарно, щоб надихало людей до хороших справ. Тому ми тут. Я думаю, це нормальна ініціатива і було б добре, якщо б це взялося за належне і кожного року проводилось перед Великоднем. На допомогу прийшли і звичайні львів'яни. Пані Оля – багатодітна мати, яка проживає у цьому районі. Жінка каже, гратися дітям ніде, тож залюбки погодилися розчистити сквер. Якщо кожен покаже отакий приклад, то я думаю, що ми побудуємо гарну Україну. Не залишились осторонь і самі ж дітлахи. Маленькі львів'яни активно допомагали батькам. Одні поливали нові насадження, інші ж громадили обпале листя. Помагаю рати землю від листів. Не важко тобі? Ні. А подобається? Подобається. Опісля толоки усіх присутніх у сквері пригощали рибною юшкою та узваром. Оксана Рода, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА.